Доброго вечора всім глядачам моїх YouTube та Telegram каналів. І сьогодні ми коротенько оглянемо нафту, легку нафту та газ. Отже, нафта. На графіку ми бачимо, що ціна майже 90% свого часу проводить у межах своїх балансів. Я особисто не торгую нафту, але якщо б я торгував цей інструмент, то я торгував би від зон покупок або продажу саме до балансу. Отже, в стислому вигляді добре видно, як ціна двічі майже дійшла до зони покупок та все рівно повернулась до своїх балансів. Ось тут і ось тут. Вчора ціна зайшла в зону покупок, а сьогодні з цієї зони вона вже вийшла. Якби я торгував цим інструментом, то ось тут би в мене була перша продажа. Другий ордер на продаж я б поставив ось на цьому рівні. Чому саме тут? Тому що поточний контракт вже триває майже місяць. Тобто на наступному тижні, а сьогодні у нас п'ятниця, буде експірація цього контракту. І ця межа стане нижньою межою зони покупок. Ось тут була експірація М-контракту. Це у нас липневий контракт з експірацією в липні. І ось тут ми перейшли на серпневий контракт з експірацією в серпні. Тепер просто можна порахувати. Ось тут пройшло 1,5 тижня, 2, 3, 4. І на слідчому тижні буде експірація теперішнього поточного контракту. Також дати експірації можна знайти на сайті Чикагської товарної біржі. Це не секретні якісь дані, це все є в прямому доступі. Тепер давайте я розгорну, і ми детальніше подивимося. Отже, якщо б я торгував нафтою, то ось тут я відкрив би продаж по ціні 76,64. І закрив би я продаж на балансі контракту ось тут 71,78. Або закрив би половину угоди, решту перевів би беззбитковий стан і take profit. На цю решту я поставив би на нижню межу поточного контракту. Початок buy зони 65,73. Але ще раз повторюю, на наступному тижні цей контракт буде проекспірований, і ось ця межа 80.32 стане нижньою межою зони продажу. Тому будьте обережні з продажами зараз. Побачимо на наступному тижні, як будуть розвиватись події на цьому інструменті. Ну а поки що з нафтою все. Тепер давайте розглянемо газ. Ось так переключу. Давайте на H4 перейдемо. Стислий вигляд. Ось так поводила ціна себе на цьому інструменті. Теж добре видно. Ціна ходить хвилями. Від зони продажі в зону покупок. Далі до балансу. І знову в зону покупок. Ось тут було торкання нижньої межі X-контракту. І ціна від нього відскочила і зайшла в зону продажу. Ось далі ціна знову таки
пройшла до зони покупок і знову пішла в зону продаж. Тепер очікувано із зони продажу ми вже протестували баланси. Давайте перейдемо на H1 та трошки розгорнемо. Ось так ціна тестувала баланс наступного вересневого контракту. І вже вчора вона його пробила. Сьогодні був ретест знизу вгору. І ціна впевнено рухається до нижньої межі поточного контракту. Це 2,5959. Ось тут можна буде спробувати поставити ордери на покупку газу. Також враховуємо, що наближається опалювальний сезон і, скоріше за все, ціна на газ буде зростати. Так. На цьому інструменті свої дати експірації, і від минулої експірації пройшло лише 2,5 тижня. Це означає, що ще 1,5 тижня ми будемо торгувати в ось цьому контракті. Але зверніть увагу, що нижня межа наступного контракту лежить набагато нижче, на відмітці 1,9458. А верхня межа наступного контракту знаходиться на 3,3105. Газом я так само, як і нафтою, не торгую, але відслідковую. Якби я торгував, то ось тут я відкрив би першу покупку із розрахунком, що ціна може дістати нижньої межі наступного контракту. І якщо це відбудеться, то take profit і цього ордерів я б поставив на верхню межу наступного вересневого контракту. Це з урахуванням того, що наближається опалювальний сезон. Ну, ось це головне, що я хотів показати та застерегти тих, хто торгує цими двома інструментами. Всім дякую за перегляд та, як завжди, бажаю гарного настрою.